перша проблема – це те, що досить довгий період від моменту виявлення незаконного об'єкту, від моменту його демонтажу, особливо власники є невідомі, піде подавати через землю. Це займає десь до 2 місяців часу. Ну і плюс далі там одні рішення, одні виявляють незаконний вам, другі тут рішення, третє демонтовується, трошки теж погано. Ми зараз змінюємо це правило устрою, і основно супроводу таким чином, що коли виявляється об'єкт, до місяця часу цей об'єкт вже буде демонтований. І це перша така зміна буде, ну, друга зміна, яка ж додатково, що так само ми всі будемо прописувати, це те, що інспекція мала можливість спільно з муніципальною вартою, можливо, залученням поліції, вилучати товари, тому що це є теж дуже велика проблема. Ми будемо їх вилучати під приводом так само незаконних мав, тому що вже розклалися ящики, скажімо, з яблуками, які систематично порушують правила благоустрою. Це є теж незаконний маф, його так само можна буде демонтувати, так мовити, вилучити до цього яблука і інші якісь товари. А це, от ви кажете, що, ну, буде, що вам в половину зменшиться період реагування, це буде просто вже як якась одна єдина структура, яка буде займатися усім, чи як? Так, тому що зараз, скажімо, там інспекція виявляє рішення, департамент архітектури виносить нам козаком, тоді інспекція знову демонтовує, то відповідно ми це все таким чином спростимо, що інспекція виявила, інспекція подала на рахунком, інспекція демонтувала. Це буде такий порядок, ну і плюс мапа, як я вже сказав, скажімо, яблука якісь продають, на які складають вже понад десятки протоколів. Ці протоколи йдуть в село, тому що згідно адмінкодексу штраф накладається за місцем проживання особи. Ну, людина живе в селі, і сільська рада він там не штрафує, тому що там сіло, ну, хоче штрафувати, не проводиться. Тому то є проблема. Тобто ми будемо таким чином робити, що виявили, скажімо, такий маф незаконні на торгівлі, там ящики порозкладали з якоюсь продукцією, можна буде прийти і вилучити ці ящики фактично в момент. Це теж буде один із таких змін.